Цьогорічна вступна кампанія має багато особливостей. Вже зараз студенти подають документи на вступ до магістратури. Випускники шкіл це почнуть робити 13 серпня. Зараз тривають творчі конкурси та іспити. Тільки після них можна буде подавати вступні заяви на бюджет. В цьому році дійсні сертифікати ЗНО 17-го, 18-го та 19-го років. Це вперше такий у нас проміжок з 17-го року. А для іноземної мови, для конкурсного предмету, сертифікати 18-го і 19-го року. В університеті імені Гончара зараз тривають творчі конкурси для вступу на спеціальність дизайн та образотворче мистецтво. Наталія Скрипкіна вже пройшла перший етап, залишилося подолати другий. Я мрію бути графічним дизайнером, дуже хотілося б працювати за кордоном. А от у цьому спеціальному центрі в ДНУ вже обробляють заявки на вступ до магістратури. Незабаром тут отримуватимуть документи і від випускників шкіл. Як і торік, заявки надходять в електронному вигляді. Порядком 300 заявок вже надійшло, оброблено було процентів 70. Обробка займає деякий час, тому що вони завантажують до своїх кабінетів скановані копії додатків до дипломів зі своїми оцінками. Нам потрібно вирахувати середній бал, тобто є відповідний калькулятор, і потім додати до заявки, зареєструвати. Зміни цієї вступної кампанії стосуються більше випускників шкіл, які прагнуть отримати вищу освіту. Зокрема, на місця держзамовлення вони можуть подавати не більше 5 заяв, раніше було 7. Конкурсний бал для вступу на бюджет цьогоріч не менше 125 балів. В університеті імені Гончара, кажуть, цього року отримали максимальні обсяги бюджетних місць для першокурсників – 1181. Вступна кампанія у розпалі, саме зараз вирішується, кому пощастить їх отримати. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».